вечір присвячений надії, вірі в краще, щоб не було сьогодні. Тому, мабуть, червоною ниткою всього буде віра в те, що Україна жила, живе і буде жити. Так характеризує свій творчий вечір бард Ігор Білий. Цей концерт йому допомогла організувати дирекція Хмельницької обласної філармонії. Він сьогодні вже з філармонією співпрацює, бере участь в наших багатьох дуже концертах, і державних в тому числі. Тому ми запропонували йому організувати авторський творчий вечір, тому що у нього сотні пісень вже написано. Підтримати Ігоря Білого та взяти участь у творчому вечорі приїхали його друзі з Києва. Кажуть, творчість хмельницького барда є цікавою та неординарною. Він бард, який пише такі гумористичні пісні, пісні-байки, пісні-стьобні, в яких висміюється наша влада, от наші корупціонери, там наші лінощі, наші всякі там недоладні стосунки. От оце дуже характерно для нього. Ігор працює в дуже дефіцитному такому жанрі бардівської пісні, сучасної, актуальної. Він чесно тягне цю лямку, і страшний дефіцит у нас саме таких бардів. Тому ми його відмітили одразу, і одразу зрозуміло, що ця людина займається дуже важливою справою. Першу авторську пісню Ігор Білий присвятив своїй дружині. З цього і почався творчий шлях барда, в доробку якого сьогодні десятки пісень. Серед них – ліричні, військової та майданівської тематики. Там стоять на баркадах, б'ються за майбутнє. Тепер їх беркутом уже не залякать, бо рабство в душі у них відсутнє. Ігор Білий неодноразово бував у зоні АТО та присвятив декілька пісень захисникам вітчизни. Їх вже біля 4, тому що дуже важко пишеться і дуже важко, щоб не вживати слів нецензурних, тому дуже важко щось написати таке. Я там в хлопців буваю ще з літа, найбільше в нашому 8-му полку, коли ще вони були під Луганськом, потім вже в Донецькій області, потім я їздив сам в Маріуполь. Послухати авторські пісні хмельницького барда прийшли не лише його знайомі. Кажуть, із задоволенням ознайомилися із творчістю Ігоря Білого. Я з нетерпінням чекала цього творчого вечора Ігоря Білого. Я йому надзвичайно бажаю і сили, і здоров'я, і терпіння. Він робить дійсно дуже велику справу. Він піднімає наш дух, бойовий дух бійців. Я раніше не чула цього композитора, але для мене це перший раз, думаю, що мені сподобається. Людина, яка пройшла Майдан, була на передовій на Майдані, на Грушевського, співала нашим хлопцям пісні. Тобто, велика повага до цієї людини. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.